Привести до належного стану підвали багатоквартирних житлових будинків, які визначені як найпростіші укриття на випадок надзвичайної ситуації. Із таким дорученням до обслуговуючих організацій звернувся перший заступник міського голови Сум. Домоуправляючі організації повинні найкоротший термін навести елементарний порядок в цих сховищах, прибрати непотрібні речі і підготувати такі укриття для їх використання за призначенням. Також департаменту інфраструктури міста проаналізувати необхідність щодо ремонту таких об'єктів і відповідно підготувати розрахунки щодо проведення їх ремонту за необхідності. Таких найпростіших укриттів у Сумах нараховується близько 300, і далеко не всі готові приймати людей у разі необхідності. За останній тиждень у Сумах зросло число госпіталізованих із ковідом містян. У лікарнях перебувають 276 людей. 72% особи не вакциновані. 99% невакциновані особи серед осіб, які підлягають інтенсивній терапії, тобто вентиляції легень. Від ускладнень ковіду за минулий тиждень померли 24 жителі Сум. Ця цифра також зросла, говорять лікарі. Щодо вакцинації, на сьогодні від ковіду щепилися майже 80% дорослих сумчан, у тому числі понад 6 тисяч третьою бустерною дозою. За минулий тиждень бажаючих вакцинуватися від коронавірусу стало менше. Тим часом, за індикаторними показниками, Сумщина наближається до червоної зони. Сумська область протягом тижня вже має перевищення по двом показникам, які відповідають червоному рівню. Ну, поряд майже з усіма областями в Україні, бо там відбувається практично така сама ситуація. Але поки що рішенням Державної комісії ми не віднесені до червоного рівня. Щодо виплати заробітної плати медичним працівникам, то згідно постанови Кабінету міністрів, вже із січня середньомісячна зарплата лікарів і середнього медичного персоналу має підвищитися. Повинна бути не менше рівня 20 тисяч гривень для лікаря і 13,5 для середніх медичних працівників. На сьогоднішній день заробітна плата лікувальними закладами виплачена в повному обсязі, крім дитячої клінічної лікарні Святої Зінаїди. Частину заробітної плати за січень працівники закладу отримали із залишків коштів НСЗУ, які були на рахунках. Нині триває процес укладення нових договорів із Національною службою здоров'я. Але дитячій лікарні ще договору немає. На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі 4 мільйони 915 тисяч. Це для того, щоб забезпечити в повному обсязі виплату. Перед освітянами заборгованості по зарплаті немає. На рівні держави було гарантовано підвищення заробітної плати на 8,4% посадових окладів з 1 грудня 2021 року. Ці кошти при формуванні бюджету були враховані і на рівні міського бюджету, і на рівні субвенції. Всього на заробітну плату педагогічних працівників галузі передбачено 559 мільйонів 248 тисяч гривень. Тому зарплатою за на січень-лютий, да і на рік у нас прораховується без боргів. Нагадаємо, до 12 лютого навчання у школах здійснюють в дистанційній формі. За матеріалами Сумської міськради Тоня Бризоленко, АТВ.